Порівняємо дроби. Із двох дробів з однаковим чисельником більшим є той, у якого знаменник менший. Роздивимось. Дві однакові смужки. Одна поділена на половину. Якщо ми візьмемо одну частину, ми можемо це записати як одна друга. Точно така смужка поділена на чотири частини. Ми візьмемо одну і запишемо одна четверта. І там ми взяли по одній частині. Але та смужка, яка була поділена на меншу кількість частин, має більшу за розміром частину. Тобто одна друга більше, ніж одна четверта. Знак «більше» ставиться на лінії поділу. І читається так. Одна друга більше за одну четверту. Роздивимось іще один приклад. Дріб 1 третя і 1 шоста. Чисельник однаковий, одиниця. Знаменник різний. Згадаємо, більшим є той дріб, у якого знаменник має менше число. Подивимось. Прямокутник поділений на три частини. Взята одна частина. Це дріб 1 третя. Точно такий же прямокутник поділений на 6 частин. Взята одна частина. 1 шоста. Третя частина за розміром більше шостої частини. Тому дріб 1 третя буде більше дробу 1 шоста. Або можна сказати, що дріб 1 шоста буде менше, дробу 1 третя.